7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. ЦВК опрацювала уже майже 92,5% електронних протоколів. За попередніми підрахунками, на позачергових виборах сформувалася стійка п'ятірка партій, які проходять до парламенту 9-го скликання. Попереду «Слуга народу». Її підтримали понад 43% виборців. На другій позиції – опозиційна платформа «За життя». З неї свої голоси віддали 13% українців. Більш як 8% проголосували за всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». На 0,03% відстає «Європейська солідарність». І майже 6% виборців підтримали партію «Голос». Завершити підрахунки за електронними протоколами в Центрвиборчкомі планують уже сьогодні, а оголосити офіційні підсумки виборів – до 5 серпня. Спроби фальсифікувати вибори у 49-му окрузі тривають. Про це заявили в прес-службі партії «Опозиційна платформа за життя». Там члени окружної виборчої комісії вкотре призначають перерахунок голосів аж з 12 дільниць. При цьому вони намагаються припинити свою роботу на невизначений час і зірвати підрахунок. У 49-му окрузі з перевагою у 3 тисячі голосів лідирує представник «Опозиційної платформи за життя» Валерій Гнатенко. Така ж ситуація склалася і у 59-му окрузі. Там під різними приводами окружна виборча комісія призначає повторний повний перерахунок голосів уже з 3 дільниць. Цим затягує встановлення результатів. У поліцилі вважаються спробою підробити підсумки виборів в окрузі, де з перевагою майже 5 тисяч голосів перемагає представник «Опозиційної платформи за життя» Володимир Мороз. До України їде спецпредставник США Курт Волкер. Про свій візит до Києва цього тижня посадовець написав у Твіттері. У повідомленні Волкер також привітав українців із упевненим голосуванням за реформи. Востаннє спецпредставник був в Україні у лютому на міжнародному форумі у Києві. Тоді він запевнив, що Сполучені Штати підтримуватимуть Україну незалежно від результатів виборів. Масово міліють або й геть висихають криниці на Прикарпатті. Там, де ще є вода, вона непридатна для пиття. Від зневоднення потерпає Галицький район, а це кілька десятків тисяч жителів. Що спровокувало ці катаклізми та як рятуються люди, з'ясували мої колеги. Доброї якості вода в Тустані нині дефіцит. Ми їздимо в сусіднє село, село називається Медуха, є там джерело. І звідти мусимо брати воду, щоб користуватися. Зі своїх криниць пити воду селяни не ризикують. Вода жовта, з осадом, ще й смердить. Ця вода, навіть неприємно її і понюхати, тому що вона має такий неприємний запах. Нею не будемо ми і не користуємося, тому що вона має накип, осад в нього є. Ламаються часто прилади такі, щоб використовувати воду. І машинка часто потребує ремонту. Я рахую, що вона є технічна. Пересихати криниці в селі почали кілька років тому. Рятуючи, селяни копали нові колодязі, поглиблювали старі, та проблему вирішити так і не вдалося. Через вимушену економію водних ресурсів не можуть навіть худобу тримати. І худоба була, і ми все то, а тепер нема ні в них, ну, курів нема, ні в мене, ми менше курів, і то не стає. Поросят не тримаємо, і всього менше, тому що нема води. А це вже сусіднє село Дубівці. Попри те, що населений пункт знаходиться просто на березі Дністра, питної води в криницях селян теж немає. Обійстя пане Ганне за 100 метрів від річки. На подвір'ї аж 2 колодязі. Та господиня жодним не користується. Є вода, але дуже жовта. Ну, я вам казав, це як пил. Я вже казала, сину, хоч кидай насос у Дністер, будемо воду від це брати. Серед причин – зменшення ґрунтових вод, зміна клімату, вирубування лісів і зростання кількості великих підприємств на території району, вважають фахівці. Від зневоднення нині тут потерпає більше як 30 тисяч людей. Вирішити проблему можна, лише шляхом будівництва 2 водогонів, кажуть чиновники. По приблизним оцінкам от фахівців на оцю половину водогону Галич-Бурштин-Тустань, орієнтовна вартість, поки йдуть проєктні роботи, точно сказати не можна, орієнтовна вартість біля 200 мільйонів. Тобто це кошти, які є непідйомні для Галицького району і, в принципі, непідйомні для Івано-Франківської області. Але для звернення до Державного фонду регіонального розвитку потрібна проєктно-кошторисна документація. 3 мільйони гривень на її виготовлення. Для одного з водогонів уже надали інвестори. Другий водогін пообіцяли повністю звести власним коштом інші підприємці. Роботи хочуть розпочати вже наступного року. Жан Дучак, Зіновій Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.
На Черкащині люди самотужки рятують річку Рось. Мало не щоліта, там масово гине риба. Усе через відсутність течії та цвітіння водоростей. Місцева і центральна влада на проблему майже не звертають увагу. Подробиці далі. Ще 10 років тому під Корсунь на мальовничий берег Росі відпочивальники їхали звідусіль. Однак із кожним роком туристів стає дедалі менше. Адже купатися в річці неможливо через відсутність постійної течії. Водойма зеленіє ще на початку літа. Меня лично это не беспокоит, я не переживаю. Ну, конечно, смущает, но что делать? Если вона должна быть чище и лучше, то да. Аби показати, якою має бути вода в Росі, ми прямуємо човном у верхів'я Стеблівського водосховища до старого русла річки зі стрімкою течією та плавнями. Для порівняння Олександр набрав воду у склянку. Річка та сама, але різниця в пробах просто вражає. Ну, це та, що ми зверху набирали, буквально 3 кілометри звідси. От. А це вже внизу, тут, де заводі, де вона збирається і де потрібно її регулювати правильно. На цій ділянці течію регулюють дві гідроелектростанції – у Стеблеві та Корсуні. Вони накопичують воду, аби пустити через велику турбіну. У стоячій воді водорості розмножуються, а потім гинуть, опускаючись на дно і споживаючи кисень. Його рівень під Стеблівською електростанцією вже майже нульовий, а отже, задуха риби вже не за горами. Треба організувати скид також і верхньої води, щоб не накопичувалася біомаса, щоб це текло все. І треба забезпечити постійний проток. Тому що насправді оце водосховище, оця гребля, вона працює в режимі накопичення води і потім скиду. Тобто більше ніж півдоби вода в цьому місці не тече. За нормативами ГЕС має забезпечувати безперебійне скидання води у 2,5 кубометри, але вона цього не робить. Місцеві чиновники намагалися вплинути на енергетиків, зверталися до Кабміну та Мінекології. Однак відповіді не отримали. Я звідки знаю, чи його зареєстрували, чи не зареєстрували. Ми зверталися електронною поштою, і ми направляли паперові примірники. Ми зверталися до Кабінету міністрів. Відповіді ми не отримали. Не чекаючи на милість від влади, жителі району заходилися самотужки рятувати річку. Зібрали гроші і закупили хлорелу – водорость, що має витіснити з Росі іншу – синьо-зелену, і наситити річку киснем. Уже другий тиждень активісти вносять її у воду. А ще частину зібраних коштів ініціативна група з порятунку Росі планує витратити на дороге обстеження водосховища фахівцями Інституту гідробіології. Вони нададуть чіткі висновки і реальні шляхи порятунку річки. Іванна Еліна, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер. Південна Корея відкрила вогонь по російському бомбардувальнику. Її військово-повітряні сили здійснили попереджувальні постріли через те, що російський літак двічі порушив повітряний простір, повідомили у корейській інформагенції Йонап. Двічі за 3 хвилини він пролетів, зокрема, над Східним морем біля островів Токто. Востаннє 2 російські військові літаки порушили корейський повітряний простір 20 червня і протиправно залишалися там майже півгодини. Спецслужби Ірану заявили про арешт 17 агентів, які начебто працювали на ЦРУ. Деяким з них загрожує страта. США нібито завербували іранців під час іноземних конференцій. Жоден підозрюваний не є державним службовцем. Заяви Тегерана про викриття шпигунських мереж лунають не вперше. Однак експерти ставлять такі твердження під сумнів через брак доказів. На останні повідомлення вже відреагував президент США Дональд Трамп. У своєму твіттері він назвав цю інформацію брехнею та пропагандою релігійного режиму, який гине під економічним тиском Заходу. У Бразилії зафільмували рідкісне амазонське плем'я Ава. Воно живе глибоко в джунглях і не контактує з зовнішнім світом. На кадрах видно чоловіка із ножем, що здивовано роздивляється автора відео. З кущів також стирчать списи, що свідчить про присутність поруч інших людей. Активісти заявляють, представники Ава опинилися у небезпеці через вирубування лісів, що може зачепити їхні традиційні мисливські угіддя. За даними бразилійських науковців, цьогоріч темпи вирубування найбільшого у світі тропічного лісу пришвидшилися майже удвічі. І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.